Вітаю вас, друзі! Сьогодні вівторок, другий день Страсного тижня. У цей день відбулося прокляття Ісусом Христом фігового дерева і очищення храму. А на завтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був. І побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора, бо на фігі була. І озвався Ісус і промовив до нього, що більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. І прийшли вони в Єрусалим. І як він у храм увійшов, то встав виганяти продавців і покупців у храмі, і перевертав столи грошомінам і ослони продавцям голубів. І він не дозволяв, щоб хто річ яку носив через храм. І він їх навчав і казав їм, хіба не написано, «Дім мій буде домом молитви у народів усіх». Вони ж із нього зробили печеру розбійників. І почули це первосвященники і книжники, і шукали, як його погубити, бо боялися його, овесь бо народ дивувався науці його. А як пізно ставало, вони поза міста виходили.